Слава Ісусу Христу! Розпочнемо зараз цю рекреаційну науку з молитви до Святого Духа. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, сам поміняєш. Скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Пробач і веди нас постійно, Святий Духу. Амінь. Тож сьогодні продовжуємо розважати над постаттям Петра і Юди. Зараз трішечки ще зупинимося на особистості Юди. І хотіла би запропонувати, щоб ми теж подивилися, що інші літературні джерела говорять нам про цю людину. І власне, що в цих апокріфічних листах Юда є часто представлений в таких понурих фарбах, які кидають тінь на його покликання і вибори. Арабські Євангелії про дитинство Спасителя, вплив якої ми знаходимо також і в Корані, представляє Юду як оплутаного від раннього дитинства. В інших апокрифах він виступає як син Каяфи, який вирішує ходити за Ісусом лише для того, щоб його зрадити. В багатьох літературних творах Юда Іскаріот є зображений злим від першої хвилі, як тільки почав ходити за вчителем. Бачимо його як такого, що відсторонюється від інших учнів, самотнього, сумного, розчарованого, в стані внутрішнього роздертя і неспокою. Проте всі ці його характеристики є літературними образами, є проекцією думки, які зародились з упередження до людини, про яку вже наперед знається, що вона зрадить свого вчителя. Мистецтво часто зображує Юду присутнього на тайній вечері, в місті, де заповідається зрада. Там Юда знаходиться на протилежній стороні столу від Ісуса. Він у своїй руці приховує мішечок срібняками, або теж вмокає разом з Ісусом хліб в ту саму посудину. Він є теж зображений в Гециманії, в хвилину самого акту зради, коли цілує вчителя. Натомість важко зустріти у творах мистецтва сцену покликання Юди. Момент покликання учнів не був для мистецтва подією, яка в якийсь такий особливий спосіб зафіксувала б постать Юди. Так, немов би день покликання взагалі не існував. Так, немов би життя його лише темна суцільна пляма. Але чи таким же є Юда від самого початку? Чи не можемо нічого доброго сказати про день його покликання і про життєвий вибір? Звичайно, що можемо. Євангеліє дозволяє нам вникнути в момент покликання і вибору не тільки Петра, але й Юди. І хоч від самого початку євангелисти інформують, що Юда – це той учень, який зрадив і видав Ісуса, в момент свого покликання темрява над ним не панувала. Сонце сходило над його життям так само, як над кожним з 12 вибраних апостолів. Жоден уривок з Євангелії не дозволяє думати, що день вибору Юди він був від початку призначений на підлий вчинок зради. А навпаки, Євангелія каже щось цілком інше. Відкриймо сторінки Євангелія від Марка, власне, де йдеться про покликання. Це є 3 розділ від 13 по 19 вірш.
Потім вийшов на гору і покликав те, що й сам хотів, і вони підійшли до нього. І він призначив 12, що були при ньому, та щоб їх посилати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він 12, Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова. І дав їм ім'я Воанергес у перекладі сини грому, Андрія, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія, та Юду Іскаріота, що його і зрадив. Маємо обов'язково повернутися на дорогу вибору. Опис Марка промовляє до нашої уяви. Бачимо Ісуса на горі і чуємо, як спосеред учнів, змішаних з натовпом, вибирає стисле гроно своїх найближчих приятелів. З подальших віршів довідуємося, що настановив їх як 12. Марко згадує про це двічі, щоб підкреслити важливість цього факту, цієї події. Власне, тих 12 Ісус вибрав, тих, яких сам хотів. Можемо почути Ісуса, який по імену кличе з натовпу 12 чоловіків, тих самих, яких за хвилю Марко впише на папері. Можемо собі уявити реакцію Симона, сина Йони з Вецеїди, і Юди, сина Симона з Кріоти, в ту хвилину, коли на власні вуха, в присутності багатьох людей, які сходилися з різних сторін Палестини, чують свої імена. Учитель вибирає їх прилюдно, називаючи кожного з них по імені. Відразу після того Марко звертає нашу увагу на реакцію 12. Як поводяться? Як реагують? Вони не мусять відповідати на покликання Ісуса. Можуть залишитися в натовпі, сховані, закриті в своєму світі. Петро може повернутися до свого дому, до сітей, до ловитви. Юда не мусить залишатися на чужині в напівпоганській Галилеї. Може почувати себе вільно, спокійно, повернутися до своєї улюбленої Юдеї, до Кріоту, звідки набагато ближче до Єрусалиму, духовного центру Ізраїля. Чому мав залишатися як один юдей серед 11 галилеян і вибирати на свого вчителя теж галилеянина? Він міг зробити вибір. Кожен з них міг зробити особистий вибір. Відчувалося, що в тому виборі йдеться про щось більше, ніж про рідні околиці, ніж про власну працю і про те все, що любили з дитинства. Йдеться про самого Ісуса. З того часу, як почали з ним ходити, він щораз більше притягав їх, захопив їх собою. Він не був рабом, як один з багатьох, навчав їх як повновладний, а не як учений в Писанні. Марка 1:22. В погляді і в словах Ісуса була присутня якась таємнича сила, така велика, що Петро зміг залишити свої сіті і піти за ним. Марка 1:18. А Юда прийшов аж до Галилеї, щоб ходити з ним. І про цю Галилею пророк Ісай не був найкращої думки. Він пише: «То темниста країна смерті, де люди перебувають в пітьмі». Ісая 8:23. Отож, Петро, Юда і інші вибрані на 12 прийняли те саме рішення. Кожний приймав його сам за себе.
Марко написав коротко, і підійшли вони всі до нього. Марко 3.13. Дослідно переклад означає «станули по його стороні». Тут вживається дієслово «прос», яке означає «рух» і вживається дуже рідко. Це дієслово підкреслює радикальну близькість і приязнь, яка зародилася між Ісусом, Петром і Юдою. Марко вживає дієслово фізичного руху, щоб ми могли уявити Петра, Юду та інших десятьох, як вони виходять з натовпу, наближаються до Ісуса і стають по Його стороні. І їхній вибір був зроблений не лише на рівні думок, почуттів чи прагнень. Підійшли до Ісуса дослідно фізично, стали по Його стороні. Марко записав «підійшли», і в цьому випадку до грецького дієслова «іти» додається префікс «апо». То це означає, що людина залишає позицію, яку займала до цих пір, і переходить на іншу. Стає на те місце, де стоїть Ісус. Стали близько при Ньому. Отож, немає більше сумніву. Петро і Юда зробили свій вибір. Є той вибір на рівні волі і серця. Вони пов'язують себе з Ісусом зв'язком близькості і приязні. Задля Нього вони змогли піти зі свого дому, від найближчих, від всього, що раніше планували і любили. Це цілком нова якість перебування з учителем. До того моменту вони теж ходили за ним. Та те ходіння ще не обіймало цілого їхнього життя. В новому ходінні за Ісусом з'явилося щось цілком більшого. Петро і Юда вирішують не тільки товаришувати Ісусові в Його місії. Вони приймають рішення жити з Ним, жити Його життям. Ісус вибрав їх і носив в своєму серці від сотворення світу. Зараз Петро і Юда вибирають Його назавжди, привселюдно, перед натовпом. Вибір, який зробили учні, залишивши все, міг бути зроблений тільки заради особи, заради когось, а не заради чогось. Вибір учнів був пов'язаний з особою. Не можна пов'язувати ціле своє життя тільки з якоюсь ідеєю чи якоюсь річчю. Тільки справжні особисті відносини гарантують справжній тривалий вибір. Поверхові особисті стосунки провадять до поверхових виборів. Важливо, щоб ми про це не забували, слідкуючи за подальшою історією Петра і Юди. Від пам'ятного вибору на горі усе, що відбувалося в їхньому житті потім, було пов'язано з особистим стосунком з учителем. І кондиція учня змінювалася в залежності від кондиції відносин з Ісусом. Ісус знав їх добре. Коли їх вибрав, знав глибокі їх прагнення, задуми, які крилися в їхніх серцях. Першим був вибраний Симон Петро, але не тому, що був кращий від інших, сильніший чи менше грішний. Його першенство залишається таємницею. Ісус кличе першого сина Йони і бачить в ньому скелю. Кардинал Мартіні заохочує, щоб на особистій медитації ми запитали Петра, що скажеш сам про себе? Як оцінюєш себе з моральної точки зору? І далі кардинал уявляє собі таку відповідь, що Петро відповідає. Ношу в серці дуже високі ідеали. Є трохи впертий, маю вибуховий характер, є холериком, але не ношу в серці довго образи.
цікаво, яку би відповідь почув, почула кожен, кожен з нас. Те, що Петро став скелею, не походить від нього, а з його відносин з Ісусом. Петра, покликаного з натовпу, чекає довга дорога формації, аж до останніх днів. І лише наприкінці свого життя, незадовго перед своєю мученицькою смертю, зміг написати про себе: Петро – апостол Ісуса Христа. Перше послання Петра, перший розділ, перший вірш. Через ціле своє життя буде поступово Петро ставати скелею завдяки словам, поглядам, жестам Ісуса. В близьких стосунках з учителем народжувалася в ньому нова особистість. Не позбавить вона його з жодної його якості, яких він набув в своєму родинному домі. Не позбавить його темпераменту, його сильних і слабких сторін характеру. Буде ставати скелею зі своїм почуттям грішності і з великими прагненнями. Зі своєю звичайністю і зі своєю амбітністю ставати надзвичайним, кращим від інших. Сам із себе Петро завжди крихкий, як скеля з піску. З Ісусом сильний і солідний, як скеля Кефа. Останнім був покликаний Юда з Кріоти. І тільки біля нього читаємо допис, який його зрадив. Марко 3,19. Називаючи кожного з 12 по імені, Марко добре знає їхні історії. В певному моменті усі без винятку залишили Ісуса від першого до останнього. Проте лише останній не повернувся назад до учителя. Драматичний допис при імені Юди підкреслює правду, що вибір кожного залишається його індивідуальним вибором, і що навіть посеред найближчих учнів є можлива зрада. Найболючішою зрадою було те, що Юда не повернувся до вчителя. Марко немовби попереджає, що перший вибір вимагає постійного поглиблення, що ніколи не є повний і остаточний. Вибір вимагає постійної турботи про себе і формації серця. Та попри трагічний кінець Юди, варто підкреслити, що на початку покликання апостолів Юда теж став на бік учителя і зробив те з не меншим запалом, як і усі інші. Підійшов до Ісуса і розпочав жити з ним день в день, як і інші, 11. І їхнє життя не було легким. Тому важливо звернути увагу, що зрада Юди не була наперед визначеною, не була здетермінованою. Юда не був вибраний через Ісуса для того, щоб його зрадити. Юда був вибраний для того, щоб іти і плід приносити, і що плід той тривав. Читаємо в Йоанна 15, розділ 16 вірш. Та за тим драматичним вибором бачимо, що Юда ще раніше почав віддалятися від Ісуса. Зв'язок з ним почав слабнути і врешті-решт надломив вибір, зроблений на горі. Читаємо у Марка: відійшов. Відійшов до первосвящеників, щоб видати його. Марка 14,10. Подивимось трохи на щоденне перебування з Ісусом. Зійшли з гори. Марко пише: повернулися додому, а натовп знову біля них, так, що навіть не мали як щось з'їсти. Марка 3,20. Правдоподібно, це відбувалося в домі Петра. Ісус продовжує формувати стисле громо учнів. В певному моменті
Ісус каже до сидячих біля нього, що то вони є його матір'ю і братами. Марка 3:34. Посеред сидячих, напевно, що є як Петро, так і Юда. Марко підкреслює, що той зв'язок, який поєднує Ісуса і 12, є сильніший, ніж кремний зв'язок. Хто чинить волю Божу, той є мені братом, сестрою і матір'ю. Марка 3:35. Не чути, що Юда був виключений з того визнання. Ісус не каже, що ці слова не стосуються Юди. Вже пізніше Ісус каже, що один з них починає віддалятися, і ще в іншому місці називає Юду дияволом і каже, що він має поділене серце. Йоанна 6:70. І під час Тайної вечері Ісус каже, що один з них зрадить Його. Та зараз дивився на зібраних навколо себе і казав: «Ото мати моя і брати». Та їхня формація, формація учнів, формація апостолів і їхнє дозрівання щойно розпочалися. Вибір, зроблений на горі, має бути підтверджений новими виборами в нових умовах і ситуаціях. Мене час популярності Ісуса і захоплений натовп, а на горизонті почне з'являтися загроза відкинення учителя через суспільство. Петро теж має дорости до ролі провідника саме під час кризи. Колись Ісус скаже до Петра: «А ти, колись навернувшись, утверджуй своїх братів». Лука 22:32. Петро, будучи сангвініком і людиною імпульсивного характеру, мав потребу в близькості Ісуса, в Його слові і погляді. Це допомагало йому дозрівати і не зосереджуватися на своїх таких насильницьких почуттях, на своєму страсі, почутті грішності і негідності. Також Юда, який в Євангеліях є представлений як стримітник, людина скрита, він теж потребував погляду і слова Ісуса. Колись той погляд і слова притягнули його, допомогли повірити в Господа, допомогли повірити і в себе, в свою цінність. Юда вчився дивитися на себе очима Ісуса, міг з гордістю вимовляти своє ім'я – Юда. Ім'я Юда перекладається: «Нехай буде прославлений Бог». Та помало почали з'являтися чорні хмари, і перебування з Ісусом почало бути щораз більше вимагаючим. Для 12 ставало чимраз більш зрозумілішим те, що їхня формація не буде проходити в благому спокої, в атмосфері зростаючої популярності Ісуса, коли всі ним захоплюються і Його подивляють. Над Ісусом, як і над Петром та Юдою, повисла темна хмара. Учитель зустрічався зі щораз більшою знеохотою і непорозумінням. Знаки, які він робив, а здебільшого його повчання, викликали хвилювання і навіть спротив. Учитель був надто провокаційний і революційний. Він підважував існуючі релігійні і суспільні порядки. Юда переконувався на власні очі і вуха, що Ісус є однозначним в проголошенні нового права, що його не хвилює думка і популярність людей. Він не боїться гострих реакцій духовних провідників народу. Так як Юда був близько до Ісуса, то теж, напевно, був свідком того, як учитель в храмі поперекидав столи міняйлів, тогочасних банкірів. Це все бачив Юда, та поки що ще залишався при ньому. Почалися теж напруги і серед учнів. Вони сперечалися між собою за владу, хто буде сидіти по правиці Ісуса, а хто по лівиці.
бачимо теж, що Ісуса перестали сприймати в нього на батьківщині. Одні його родичі казали, що він біса має, а інші, що він збожеволів. Одним словом, можемо тільки собі уявити, який перелік запанував між 12-ма, і як ті всі розмови і події навколо особи Ісуса могли потрясти амбітного Петра і великі очікування Юди. Та попри це все, вони залишалися при ньому, на його боці. Прийшов день, і Ісус залучив їх до своєї місії. І це сталося саме під час цієї наростаючої напруги навколо особи Христа. Він кличе 12 і посилає їх на першу самостійну місію. Він дає їм владу над нечистими духами і посилає їх по двох. Ісус мав велику довіру до них, до Петра, до Юди і до інших учнів. Про це пишуть три євангелисти, що саме 12, не 11, брало участь в житті і місії Ісуса. Кожен із учнів переконався на власній шкірі, що зв'язок з Ісусом давав їм надлюдську силу. Могли виганяти злих духів і оздоровлювати хворих. Відчували в собі його владу, силу і авторитет. Лука занотував, що діялося під час їхньої першої місії. Ходили по усіх околицях, оголосили Євангеліє і всюди оздоровлювали. Лука 9:6. Вони дозрівали. Відкривалися на Ісуса і його силу. Кожний в свій спосіб і в своєму темпі. І з цього ми можемо припускати, що Юда теж був при Ісусові в доброму формаційному процесі. Він також проголошував Євангеліє і зціляв хворих. Ісус давав учням зрозуміти, що в формації апостола найважливіше є серце. Вони бачили і чули, з якою гостротою учитель демаскував моральну подвійність, дбання про зовнішнє дотримування закону. Але серце залишалося порожнім. А що відбувалося з серцем Юди? Що відбувалося в серці Юди? Згадаймо про одну з подій в Капернаумі, про подію розмноження хліба. Ісус дискретно, але виразно дав зрозуміти Юді, що диявол втягує його в свої сіті, що він починає віддалятися. Залишається з учителем і зі спільнотою лише зовнішньо, та в дійсності подібні до тих, які від нього відійшли. Той факт відходу Юди розпочався не перед самою тайною вечерею, а значно раніше. Власне, все сталося в Капернаумі після події, коли Ісус помножив хліби. І ця подія виявляє два контрастних стани духа – Петра і Юди. Їхні дороги, хоча обидві за Ісусом, в певному моменті починають розходитися в різних напрямках. Звичайно, люди були дуже здивовані і захоплені цією подією помноження хлібів. Вони мріяли про такого царя, який забезпечить їм достатньо хліба. Та у відповідь на очікування натовпу Ісус виголошує проповідь в синагозі, під час якої каже, що то Він є хлібом життя і може їм запевнити життя вічне. Ніхто не зрозумів цих слів Ісуса. Жорстока та мова, казали, хто може її слухати? Так виглядає, що Петро теж її не розумів. Багато з тих, хто ходив за Ісусом, після цих слів залишили його. Петро і Юда теж бачать, скільки відходить. Та і інші
Та і іншим апостолам теж, напевно, прокрадалася думка залишити це все. Ісус озвучить її. Чи і ви хочете теж відійти? Йоанна 6:67. Такого питання Ісус ще ніколи не ставив своїм учням. І ми не знаємо, що в той момент робилося в їхньому серці і в їхніх головах. Знаємо лише, що всі, крім Петра, мовчали. Про Юду дізнаємося за хвилі, що замкнувся в собі. Він не тільки мовчав. Він замкнувся і не хотів виходити, хоча Ісус таємно подавав йому руку. Мовчання перебив Петро. Він не мав наміру відходити. Тут, власне, він виступає як скеля серед розполоханих учнів. Господи, до кого підемо? У Тебе слова життя вічного. Ми увірували і пізнали, що Ти Божий святий. Тут виявляється духовна зрілість Петра. Зрілість часто проявляється саме у важких моментах і важких виборах. Але що чув Юда, коли слухав ці Петрові слова? Чи він вірив, що так насправді є, як каже Петро? Визнання Петрове було як світло згори, було ласкою внутрішнього пізнання. Він зумів на неї відкритися, коли інші почали закриватися. Та біль все одно залишився через те, що багато відійшло. Ісус терпів, а вони з ним. Та він не кликав повертатися тих, що відходили, переконувати їх чи щось вияснювати, дозволив їм відійти. Лише в серці Ісуса відізвався інший біль, набагато більший, якого не відчували інші. Можливо, єдиний, хто його відчував, то це Юда. Біль, який єднав Ісуса і Юду. Ісус привідкрив свій біль, а не відкривав болю Юди. Ісус голосно поділився, що терпить з приводу одного з 12. Чи не вибрав вас 12, та один з вас є диявол? Йоанн 6:70. Чи можемо уявити розгубленість і страх учнів? Серед них є хтось, хто відійшов так само, як і інші, хоч зовні є при Ісусові. Залишився в громі 12, а є дияволом. Страшні слова. І саме такими вони мали бути, щоб потрясти серцем Юди, який перестав бути вірним своєму вибору. Не знаємо, що саме так сильно схилило Юду до диявольських думок, що аж віддав їм своє серце. Знаємо натомість, що диявол вчинив з них для себе поживу. Відтак, диявол буде щоразу частіше ставати на перешкоді його стосунку з учителем. Буде отруювати своїми помислами Юду аж до тих пір, поки не нахилить його серце до зради. Бачить його порожнечі, позбавлене любові серце, не заселене ні Ісусом, ні учнями. Сатана має вільну дорогу лише тоді, коли любов відходить. Любов відходить, коли людина замикається і ізолюється. Те, що найбільше непокоїть, то це не той факт, що Юду було названо дияволом. Петро теж був названий сатаною. Марка 8:33. І то публічно, в присутності інших. Найбільше хвилює те, що Юда мовчить, скривається. Залишається присутнім лише тіло, а духом стає відчуженим учнем. Нам потрібно побути біля Юди з емпатією, з Євангелією в руках, молитися і питатися не тільки про те,
як дійшов до зради. Але передусім запитаємося, чому він один з тих 12, які теж залишили Ісуса, не піднявся і не повернувся. Амінь. На молитву хотіла би вам запропонувати наступні уривки. Це буде Євангелія від Марка, яку я читала, 3 розділ від 13 по 19 вірші. Це про покликання учнів. І наступне Євангеліє від Івана, 6 розділ. Там, власне, йдеться про розмноження хлібів, про ті сумніви, про це мовчання і відповідь Петра. Це є Євангеліє від Івана, 6 розділ, від 1 по 15 вірш. І той самий 6 розділ, від 22 по 71 вірш. Дякую і завершимо молитвою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!